Слава Україні! Розпочалася 523 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала ракетну удару по місту Харків. Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється: протягом минулої доби ворог завдав чотирьох ракетних, 42 авіаційних удари та здійснив 76 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, руйнувань зазнали житлові будинки. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом доби відбулось понад 20 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли. Понад 40 населених пунктів. Зокрема, постраждали Сеньківка та Бучки Чернігівської області. Середина Буда і Прогрес на Сумщині, та Вовчанськ і Бударки Харківської області. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Успішно відбили атаки противника східніше Берестового на Харківщині, артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Фиголівка, Новомлинськ, Западне, Кіндрашівка, Куп'янськ та Кислівка Харківської області. На Лиманському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки, Луганської області та Іванівки, Серебрянки і Спірного на Донеччині. Артилерійських обстрілів зазнали Невське і Білогорівка на Луганщині та Торське, Спірне, Берестове і Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Кліщіївки, Білої Гори та Костянтинівки. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 20 населених пунктів. Серед них Васюківка, Кліщіївка, Предтечене, Костянтинівка, Біла Гора та Північне Донецької області. На Авдіївському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Авдіївки. Артилерійських обстрілів зазнали понад 15 населених пунктів, зокрема Олександропіль, Новобахмутівка, Новокалинове, Авдіївка, Сєверне, Нетайлове та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районах Мар'їнки та Побєди. Противник обстріляв понад 10 населених пунктів. Серед них Красногорівка, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка, Георгіївка та Гостре на Донеччині. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Старомайорського, здійснив обстріли населених пунктів Благодатне, Вугледар та Причистівка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ, завдав авіаційного удару в районі Зміївки Херсонської області. Артилерійських обстрілів зазнали понад 25 населених пунктів серед них Левадне, Гуляйполе, Залізничне, Білогір'я та Кам'янське Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської області. Дмитрівка, Береслав, Веселе, Антонівка, Херсон, Берегове та Велетенське Херсонської області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках закріплюються на досягнутих рубежах. Росія продовжує здійснювати незаконну інтеграцію тимчасово окупованих територій в своє інформаційне середовище так, до населеного пункту Мілове Луганської області. Прибули військовослужбовці російських окупаційних військ для підключення міського зв'язку та інтернет мережі до російських операторів, прокладають кабелі зв'язку з території Російської Федерації. Авіація Силоборони за минулу добу завдала сім ударів по районах зосередження особового складу противника. Також нашими захисниками було знищено чотири ударних БПЛА противника типу Шахет-136. Та чотири розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили зенітно-ракетний комплекс противника, 8 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 2 станції радіоелектронної боротьби, а також два райони зосередження особового складу ворога. Загалом, минулої доби наші воїни ліквідували 490 російських окупантів, ворог втратив 6 танків. 10 бойових броньованих машин, 21 артилерійську систему, одну РСЗВ, один засіб ППО, 17 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили, переможемо! Разом! Слава Україні!